книжечку. Ми на одному з минулих заходів побачились, він показав її в вигляді альбому. Армія Інформ, де він працює, інформагентство Міністерства оборони, підготувало з його авторством цю книжку. Вона про 30 війн, які ми пережили з москалями, і більше половини з них ми перемогли. І ми підготували таке кишенькове видання, кольорове, з QR-кодами, і 10 тисяч примірників цього видання ми хочемо безкоштовно передати Збройним силам, воюючим самопідрозділам. Воно спеціально підготовлено, як кишенькова така закалявна книжечка, яку можна брати прямо на бойові завдання. Для того, щоб 10 тисяч примірників надрукувати, ми оголосили такий збір. Якщо хто хоче долучитися, долучайтеся, а в кінці на цю тему у нас ще буде конкурс. І ще хороша новина, буквально кілька днів тому ми з Міністерством оборони в особі інформагентства «Армія Інформ» уклали договір на видання цієї книжки, тому вона вже незабаром побачить світ. А Євген Букет, один з наших топових авторів, зараз вам її детально представить. Дякую. Мене тут добре видно, тобто я не буду перекривати наш банер з QR-кодом. Отже, ця книжка, яку ми хочемо видати вже в вересні місяці, щоб розповсюдити безкоштовно для всіх підрозділів Сил оборони України, вона, ну, насправді це вже буде друге її видання, тому що перше видання, я теж його взяв сьогодні з собою, це в такому форматі альбомному, воно було реалізовано. Це був підсумок проєкту інформаційної агенції «Армія Інформ», який називався «30 війн із закритим сусідом». І я сьогодні радий вітати серед нас начальника інформаційного агентства Віталія Саранцева. Віталій Іванович, прошу. Я теж в кінці свого виступу надам йому слово, щоб він доповнив, можливо, якісь нюанси, але саме він керував оцим проєктом, який починався із статей на сайті «Армія Інформ», із роликів на YouTube. І коли ми вже його реалізували, почали ми його 5 липня 2022 року, закінчили 14 жовтня на День захисників і захисниць України. І коли він вже був як цілісний продукт, ми зрозуміли, що його просто необхідно видати в друкованому вигляді, плюс додати QR-коди. І ми ці QR-коди, до речі, зберегли і в цьому виданні, яке зараз готуємо з Марком. І QR-коди, вони переходять на сайт «Армія Інформ», де можна скопіювати цей текст в електронному вигляді, де можна переглянути YouTube-ролики, тобто повністю розкрити весь цей проєкт. Але перш ніж розповісти, про що він саме, я хочу розповісти про початок моєї співпраці з видавництвом «Маркобук», а почалася вона із ось цієї книжки. Це «Екологічне право на повстання», це збірник наукових статей, присвячений 250-літтю національно-визвольного повстання Коліївщини. Це повстання під проводом Максима Залізняка і Івана Гонти. Ви чудово знаєте твір Гайдамакі Тараса Григоровича Шевченка. Але от мені випала така місія перейти від серйозних глибоких історичних досліджень до продукту штучного інтелекту, який буде представляти Марко. І як же перейти, як не через цифри? Тому що це повстання Коліївщина, воно відбувалося рівно 250 років тому. А 250 років тому – це чверть тисячоліття. От, чверть тисячоліття. І вже була війна українців за свою державну незалежність. Але ж вони були іще до того. І, власне кажучи, проєкт «30 війни з закритим сусідом», він розповідає про українсько-російське збройне протистояння, яке розпочалося понад тисячу років тому зі східних походів Святослава Хороброго, коли не існувало ані українців, ані росіян в сучасному розумінні, а війна між ними вже почалася. Тобто, і ця війна, вона триває із періодичністю, ну, тут 30, ми обрали цю цифру для того, щоб вона легко запам'ятовується, вона співзвучна з 30 роками незалежності, але насправді, якщо детально розбивати ці цифри, то ми дійсно не були першими, тобто є дослідники, які вже раніше вивчали це питання, зокрема Микола Посівнич, відомий дослідник, він чи не перший, я назвав цифру 13 війн із Росією. Потім був Віктор Брикуненко, який у своїй монографії назвав 24 конфлікти. Також був Олександр Полій, який називає 22 конфлікти, а брати Капранови пішли ще більше, вони нарахували 37 воїн із Росією. І тому ця цифра, вона дійсно може вирюватися в залежності від того, наскільки ми деталізуємо той чи інший конфлікт, ту чи іншу війну. Проте абсолютно точно можна говорити про те, що українці
вони воюють щопокоління для того, щоб утвердити своє право на свободу, своє право на цінності, своє право жити на цій землі. І коли я починав працю над Коліївщиною, а я видав уже 4 серйозні монографії про Коліївщину, я їх доповнював і в тому числі і в цьому виданні ось такими показчиками, іменними і географічними. І коли я почав вивчати прізвища, почав вивчати населені пункти, і я зрозумів, що представники одних і тих самих родів воювали в війську Богдана Хмельницького, воювали разом із Залізняком і Гонтою, воювали потім в добу визвольних змагань Української Народної Республіки, воювали потім в лавах ООН і УПА і воюють зараз у Збройних Силах України. Тобто практично ми ведемо цю боротьбу, яка сидить в наших генах. Ми реально мстимося за своїх дідів, прадідів, прапрадідів і хто знає, які покоління ще. Тобто ми дуже добре відчуваємо росіян і дуже чітко розуміємо, як з ними потрібно воювати і на фронті, і на ідеологічному фронті, інформаційному фронті. І тому у нас, тому ми здивували зараз, Україна здивувала світ своїм спротивом і своїми діями. І ми неодмінно переможемо, тому що ми чітко знаємо, наші ідеологи всередині 20-го століття, вони чітко сформулювали нашу мету, кінцеву мету нашої перемоги. Це розпад Російської імперії. Ми повинні розвалити цього монстра, щоб він не ніс більше загрози для світу. І для того, щоб мотивувати наших воїнів зробити цю річ, дійсно, потрібна така книжка як «30 війни з заклятим сусідом», тому що коли я презентував ці альбоми по військових частинах, а там зібралися хлопці абсолютно різні. Тобто це добре, коли інтелігентне середовище, коли люди мають вищу освіту, розуміють, пам'ятають, як всі ці події. А коли є солдати, які у нас останній раз стикалися з українською історією, саме такою академічною, у школі, і коли вони беруть цю книжку, а тут принцип цього видання відполягає в тому, і принцип взагалі всіх матеріалів, які були видані в цій серії, відполягає в тому, що в 1,5 сторінки тексту А4 були поміщені причини, перебіг і наслідки кожної з цих книг. Тобто нам не треба читати 3 ось такі товстелезні монографії, щоб зрозуміти одну Коліївщину. Досить просто прочитати, в цій книжці це буде 4 сторінки тексту плюс інфографіка. І в принципі все буде зрозуміло, магістральна лінія зрозуміла, і які причини, наслідки і перебіг були цих воїн. І коли дійсно, як працюють інформаційні технології? Коліївщина була дуже такою цікавою війною, в якій чи не вперше Україна дуже серйозно програла на міжнародному рівні. І багато наших ворогів за 250 років наплодили величезну кількість міфів про це повстання. Тобто це фактично була перша програна інформаційна війна, тому що навіть війна, яку програв Мазепа, вона мала менш тяжкі наслідки, тому що там був прусський похід, і в підсумку вони перемогли таки ту війну. Тобто Україна в північній війні перемогла. Тобто вона отримала свою незалежну державу на чолі з гетьманом Пилипом Орликом. Потім уже просто внутрішній конфлікт всередині цієї держави, він змусив Орлика поїхати в Швецію, але тут його посаду зайняв Кость Гордієнко, гетьманську посаду. А москалі, якби вони хитро називають його кошовим атаманом, тобто принижуючи трошки його статус від лідера держави до лідера одного автономного утворення цієї держави. От, тим не менше, Коліївщина, вона всі документи, які про Коліївщину, вони збереглися в архівах, і ми зараз маємо змогу неупереджено з точки зору української держави на них поглянути. Але ми були не перші, тому що у нас був дуже короткий період української державності у 17-20 роках, і тоді такі дослідники, як Кость Широцький, як Осип Гермайзе, як Гнат Хоткевич, встигли видати коротенькі спогади, невеличкі якби брошури, які описували Коліївщину з точки зору української державності. І це зараз допомогло мені, тобто я ж робив ці книжки, тобто ця книжка вийшла на початку 2020 року. Перші мої видання, вони виходили в 2014 і 2016 роках, тобто коли ми ще тільки починали розуміти як нація всю весь жах оцього російського шлейфу, який накладений якби на всю нашу свідомість. Тільки починалася декомунізація, тільки починалися ці всі процеси, які зараз вийшли в таку вже дуже серйозне річище. От, а тоді потрібно було пояснювати оці от речі, що саме відбулося, чому так відбулося. І виявилося, що насправді Коліївщина
якби вона тоді перемогла, вона була реально предтечі Великої Французької революції, яка відбувалася точно так само, як і Куліїщина, з тими самими гаслами, за тими самими принципами, яка перемогла і яка є зараз основою сучасного світового ладу. Вона була предтечею війни за незалежність Сполучених Штатів Америки, тому що ті солдати, які воювали, ті козаки, які воювали під час Куліївщини, деякі з них змогли доїхати аж до Америки, і вони воювали там за незалежність Сполучених Штатів. Тобто такі от речі, ми ніколи не дивилися на історію України як на частину загальносвітових процесів. Тобто тільки зараз з'явилися праці Сергія Плохія і інших, які розповідають, які нас потихеньку вводять в цей контекст. А якщо говорити про національну визвольну війну Богдана Хмельницького, то це ж була частина Великого потопу. Війни, в якій польська державність ледь не припинила своє існування. І от що таке, якби отакі моменти історичні? Тому що саме в час Великого потопу шведи, які захопили Варшаву, вони змогли вивести архів історичний з Варшави у Стокгольм. І коли радянські війська знищили Варшаву, якби, і знищили там всі історичні документи, тобто все повністю, що зберігалося в Варшаві, то єдині документи, по яким ми зараз можемо вивчати історію України того часу, оригінали, тобто перші джерела, вони збереглися в Стокгольмі. Тобто, ось так, тобто, ну, і оці всі історичні паралелі, вони так чи інакше відображені в 30 війнах. Тому що нам завжди намагалися, тобто радянська, російська цензура нам завжди намагалася показати, що українці, вони воювали там з османами, воювали з поляками, але завжди дружили з москалями. Насправді все було не так. Тобто вони, як мінімум, були рівнозначні всі ці три вороги. Тобто Україна воювала завжди так на три фронти. А взагалі основний і ключовий ворог була Російська імперія. Ну, треба віддати належне Московій Російській імперії. Треба віддати належне нашим козакам. Вони свого часу в 17 столітті, на початку 18-го, вони вирішили ідеологічно захопити Московію. От. Але все ж таки це зіграло злий жарт, тому що не були ті племена, які жили в Москві, вони не були настільки інтелектуально розвинутими, як українці, і зрозуміли по-своєму те, що вони намагалися пояснити. І таким чином, перевернувши, тобто із Великоросії вони зробили великоросійський шовінізм, а не захоплені території, із Малоросії вони зробили меншовартість, а не осердя держави. І вийшло те, що вийшло. Тому дійсно наша зараз місія – це зруйнувати Російську імперію, зруйнувати ту помилку, яка свого часу виникла в тому числі і завдяки Україні. Тому я ще раз прошу вас, ось ви бачите QR-код, тобто можна дуже просто зісканувати його, перейти на нашу банку, де ми збираємо кошти на цю книгу і підтримати цей проєкт. Ну, але я обіцяв на початку, я хочу зараз надати слово підполковнику Віталію Саранцеву, начальнику інформаційного агентства Міністерства оборони України, з яким ми зовсім нещодавно підписали, як вже говорив Марко, угоду. Прошу, Віталій Іванович, керівник. Доводиться таки бачити. Друзі, що хочу сказати? Я маю надзвичайно велику приємність працювати з таким авторським колективом, який я очолюю, з такими людьми, як Євген Букет. Дуже багато роботи не пророблено, дуже багато сил докладено для того, щоб дійсно ця книжка, це видання йшло на широкий загал. Мені важко час додавати до мене, він досить вичерпну презентацію своєї книжки зробив. Що я хочу додати? Дійсно, не пам'ятаю, хтось з психоаналітиків недавно дійсно сказав, що в Україні немає жодного покоління, яке б не постраждало від Росії. І це так і є. Наша задача, і він правильно зазначив, ми зараз мстимося своїм предкам за долю своїх предків. І наша задача не тільки помститися за предків, але і зробити так, щоб наші нащадки не дописували додаткові розділи до цієї книги. Сьогодні Росія зламала об Україну зуби, ну а невдовзі Україна їй зламає хребет. Я в цьому впевнений, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Богдан.